Дивіться, я хотів би поговорити ще про одну людину, про Дмитра Халенджи. Його зараз називають народним силачом Донбаса. Я нагадаю нашим глядачам, що він після того, як розпочалася російсько-українська війна, він поїхав додому з Комсомольська, якщо я не помиляюся. Він не поїхав, він там і перебував, якщо так говорити. Він дуже багато знімався в кіно. Іван Сила – дуже класний фільм, мені особисто дуже сподобався. Як він зіграв, взагалі, як пан Андрієнко все це спродюсував, відрежисував, мені це дуже сподобалося. Але у 2015 році, вже після окупації Криму, початку війни на Донбасі, Дмитро Халенджи сказав в інтерв'ю, я не можу їх назвати журналістами, тому скажу, що це псевдожурналісти так званої ДНР, наступне. Давайте подивимось і до обговорення. Для меня не существует России, Украины, Белоруссии, и все это я объединяю под одним словом Русь, Святая Русь. Мы столкнулись с беспрецедентным в нашей истории случаем, кровопролитная и братоубийственная война. Это даже не гражданская война, даже трудно описать, что это за война одним словом. Пане Василю, ви з ним були друзями, наскільки я розумію, ще до початку Так, конфлікту. дуже добре знайомий, як ви вже сказали, дійсно знімалися в одному фільмі. Зараз тримаєте з ним зв'язок? Ми перетиналися і на самих змаганнях, і поза змаганнями. Чи маю я зараз з ним зв'язок? Ні, тому що, якщо я не помиляюся, крайній раз з Дімою ми розмовляли телефоном в 2015 році, ще коли можна було подзвонити на ту територію за нашими номерами телефонів. Потім, якщо не помиляюся, там всі номери поміняли на російську мобільну мережу. Так. Ну, чим закінчилась наша розмова от крайня з Дімою? Тим, що ну, я кажу Дімі: Дім, ну ти ж можеш, в принципі, працювати. Ну, я ще раз кажу, що він є цирковий силач. Він працював в цирках, працював і в Києві за контрактом, працював у Львові, наскільки я знаю, можливо, ще і в інших містах. Чому не їдеш зараз сюди, в Україну? Ну, він мені на той момент сказав, що на даний момент таких пропозицій немає. Каже, і кому я там потрібен? Ну, це я зараз передаю суто його слова. Кому я там потрібен, окрім того, чому я повинен звідси їхати? Я тут народився. Ну, ось такі були слова його. Він каже, в мене тут будинок, в мене тут мама, в мене тут тато наполовину паралізований, в мене тут собака, в мене тут худоба, кури і так далі. Взагалі, чому я повинен звідси їхати? Ну, ось такі були його слова. Ну, вас не було, до чого я це веду? Дуже багато людей, у мене там особисто родичі залишились в Ростові-на-Дону, в Луганській області, я для них там взагалі бандерівець, хунта і так далі, як їм це кажуть з російських телеканалів. У вас не було таких от суперечок, чи, можливо, сварки якоїсь щодо того, щодо його заяв, щодо братоубивчої війни, гражданського конфлікту, хоча все очевидно у світі, і в Україні, і усюди про це говорять, що російсько-українська війна розпочалася, і що жодної братоубивчої війни немає. Ви на цьому про це говорили з ним? Ще раз скажу, що ми після того напряму з ним не розмовляли. Я думаю, що ось ці інтерв'ю, які ми тільки що бачили, і всі інші, на цю тематику він уже давав потім, в 16-му, в 17-му, напевно, роках. І я точно знаю, що після 15-го року і в період 15-го року на Діму був тиск, психологічний тиск там з того боку. Його попередили, я це також цю інформацію знаю, попередили, що вони всі знають, з ким він спілкується і так далі. Типу, припиняй, тому що розуміємо, де ви проживаєте, де вчиться дитина там і так далі. І тому з Діминого боку ці всі спілкування вони просто припинились, ну а потім уже той період, коли номери телефонів от відмінили. Це перший момент. Другий момент, знаєте, тут можна згадайте ось той скандал, коли, якщо я не помиляюся, один з футболістів, П'ятов, сфотографувався
Так, на блокпосту. з бойовиками ДНР. чи ЛНР. Сєпарами сфотографувався. Вони з автоматами, з георгіївськими стрічками. Поставте себе на місце П'ятого. Коли ти в машині вивозиш з Донецька сім'ю, речі, тобто все саме дороге, от воно з тобою, і тобі люди з автоматами пропонують сфотографуватися. Ти скажеш ні. Ну, поставити його на своє місце, мені важко себе поставити. І я не знаю, як би я діяв в такій ситуації. І точно так само десь собі, в принципі, можна уявити ситуацію з Дімою. Він проживає там, вся його родина проживає там, тобто все його життя зав'язане на тому місці, знову ж таки, де він народився, в цьому Комсомольському, Донецької області. І приїжджає, звісно, до нього новостворене телебачення ДНР. Беруть інтерв'ю. Ну, звісно, він буде говорити такі речі. Хоча я абсолютно не виправдовую. Це просто як думка, що так могло би бути. А можливо, це його переконання. Хоча таких думок під час нашого спілкування я від нього ніколи не чув.